В Одесі за спецперепустками їздитимуть понад 100 тисяч осіб. Одеська мерія встигла виготовити поки 50 тисяч документів. Частину з них вже встигли роздати. Найбільша кількість заявок на спецпропуски надійшла від великих підприємств і супермаркетів. Тож цього тижня планують повністю перейти на спецрежим і не пускати в автобуси і електротранспорт без печатки мерії. Получено от департаментов и управлений заявок на 51 657 пропусков. В пятницу уже начали выдавать, уже выдали 2423 пропуска. Сегодня планируем прежде всего обеспечить спецпропусками управление торговли. Там самая большая заявка 17 526 пропусков.